Вітаю вас! З вами програма «У фокусі подій». І сьогодні ми поговоримо про Міжнародний день землі. Це свято було започатковано у Сполучених Штатах Америки в минулому столітті. І сьогодні відзначається в 147 країнах світу. Відтоді у США було прийнято багато законів та актів, що стосуються охорони довкілля. Як відзначається цей день в Україні? І чи пропагується на державному рівні охорона природи та довкілля? Про це ми поговоримо сьогодні з гостями в студії. А це Олексій Баранов, заступник директора Департаменту екології та природоохоронних ресурсів Черкаської обласної державної адміністрації, Валентин Швець, начальник відділу лісового та мисливського господарства обласного управління, а також Михайло Блащук, директор Черкаської державної сільськогосподарської дослідної станції. Тож, я вітаю наших гостей в студії. На вашу думку, чому людство почало відзначати Міжнародний день землі? Чи дійсно проблеми, до яких прагнуть сьогодні привернути увагу, настільки глобальні? Будь ласка, хто відповість? Ну, мабуть, основною причиною екологічних проблем це є зростання рівня антропогенного навантаження на навколишнє середовище в області, залучення до господарського обігу все більше кількості природних ресурсів, які використовуються неефективно та нераціонально. Зокрема, це є забруднення водних об'єктів, зберігання на території області відходів пестицидів, що забруднюють землю, накопичення твердих побутових відходів, що також впливає на забруднення земель, та забруднення атмосферного повітря. Ну, якщо взяти в межах України, то, власне, що це за екологічні проблеми, чому вони виникають? Мабуть, якщо брати у сфері забруднення водних об'єктів, це недостатнє очищення вод, які скидуються після використання їх у виробництві або в побуті. Зберігання відходів пестицидів – це теж залишки від виробничої діяльності тих чи інших хімічних або фермерських підприємств. Ну, про забруднення атмосферного повітря ми, мабуть, всі знаємо. Це і автотранспорт, до речі, 50% забруднюючих речовин викидаються автотранспортом. Ну, також великі підприємства, такі як Черкаська ТЕЦ, Азот. Все це впливає на рівень забруднення атмосфери навколишнього природного середовища. Тобто це, в першу чергу, промислові, техногенні так звані фактори. А чи є тут людський фактор? Людина, власне, сама по собі впливає на це, вона забруднює атмосферу і взагалі землю? Ну, звісно, що забруднює. Наприклад, я навів приклад автотранспорт. Це ж діяльність людини, а не господарська діяльність. Також в побуті, ну, от комунальні підприємства, наприклад, да, взяти водоканали, очисні споруди, в які потрібно вкладувати кошти, щоб більш якісно вони очищували воду, що скидається в річку Дніпро. От можу навести приклад. У нас яким чином побудован забір води, стоїть вище по руслу, по течії Дніпра, а скид нижче. Ну, тобто ми забираємо чисту воду, а потім недоочищуємо і скидуємо недостатньо очищену воду. А, наприклад, в Європі все навпаки, тобто забор йде нижче по руслу, а скид вище. Чому це так зроблено? Щоб очищували воду до такої степені, щоб її можна було потім вживати населенню. Якщо говорити про ліси і саме про землю як таку, тобто про ґрунт, то в чому тут небезпека? Чому в нас страждають і ліси, і земля як така? Ну, ліси зараз страждають не тільки від глобальної зміни клімату, про яку вже
говорено, переговорено дуже багато, але дуже і від діяльності людини. В доповнення до попередника, значить, скажу про те, що велику загрозу лісам зараз відіграє, ну, в даний момент це сільгоспали. Коли ми їдемо по дорозі, ми бачимо, то там поле горить, то там. От випалювання сухої рослинності, рештків пожнивних і так далі, і тому подібне, от спричиняють, в тому числі, ми бачимо по наших сусідах, росіянах, скільки пожежа забрала всього. От, ну, в нас, слава Богу, до такого не дійшло, от, але часті випадки, що той самий ліс страждає від цих сільгоспалів через те, що ми знаємо, що ліс кругом межує з сільськогосподарськими угіддями і випалювання цих рештків. Іноді півня кидає її в ліс червоного, того, що наносить вред іменно пожежами. А власне, от навіщо люди власне підпалюють? Щоб бур'яни знищити? Чи от особисто мені не зовсім зрозуміло це? Вони випалюють для того, щоб було краще. Осінню не все сіно те саме зібрали, да? Вони підпалили для того, щоб нова трава наросла, і вона була без домішків минулорічної, от, придатна там для використання худобі і тому подібне. От, хоча цим самим вони наносять дуже велику шкоду оточуючому середовищу, так як і викиди в атмосферу вуглекислого газу значні, і вигорає. Колега підтвердить, що органічний шар ґрунту. От, гинуть тварини, які мешкають. Ось ті самі випалювання в поймі Дніпра очеретів, коли вже прилетіли дикі птахи і загніздилися. Це теж наносить значну шкоду нашому оточуючому середовищу в тваринному світі. Так що тут іменно це велика проблема, на яку слід звертати увагу, тому що у нас люди, не дивлячись на те, що є і розпорядження місцевих органів влади про заборону сільгоспалів, ну, мало дотримуються. Да, по старінки, як кажуть, а щоб було красиво. Ну, я знаю, що буквально ще декілька років тому гостро стояло питання вирубки лісів, особливо в Західній Україні, де під внаслідок цієї вирубки навіть сходження там вже гори, і були там і каміння сходило, і тобто небезпека була і для жителів, які там десь під горами тими жили. Наскільки ситуація, яка з тим сьогодні? Ну, у нас таких гір немає, як у Карпатах, загрози немає. Значить, вирубка лісів проводиться згідно запланованих обсягів. У нас в 2013 році проведено базове лісовпорядкування державних лісогосподарських підприємств, де визначені обсяги, які науково обґрунтовані, які можливі до вирубки. От я хочу сказати, що в усій Європі, значить, скільки на одному гектарі землі деревина продукує, такий є поточний приріст. От, у нас він складає в середньому 4 кубічні метри деревини на одному гектарі. От, то використання в нас в області в середньому складає десь відсотків 60. Тобто десь 2,6 кубометра. В той час, як у європейських країнах, де кажуть, що ліси зберігають і так далі, скільки приросло, стараються скільки і використати, зрубати. Тобто, якщо 4, у нас ще 1,4 кубометра є запасу, що ми можемо його освоювати. Тобто, про виснажливе користування лісами тут мова не йде, все воно контролюється. От, якщо говорити про ті самі незаконні рубки, що люди там йдуть без дозволу, де попало, де кому надумалося, то в нас теж загрозливої ситуації як такої немає. От якщо на наші майже 300 тисяч гектарів було 20 кубометрів, десь якісь діди там зрубали собі на дрова, то це я не вважаю, що якась велика проблема в масштабах області. Яка небезпека найбільша все-таки для ґрунту, для чорноземів, для наших, взагалі для ґрунтів області сьогодні? Так історично склалося, що Черкащина – аграрний край,
самого моменту створення і існування цієї благодатної землі. Завдяки ґрунтово-кліматичним умовам Черкащина має універсальний стан для вирощування всіх практично сільськогосподарських культур, а особливо для ведення насінництва, тобто для розмноження цих всіх культур. Ми маємо унікальний набір ґрунтів, який розташований майже рівномірно в межах, адміністративних межах області. І користуватися даним подарунком долі природи необхідно раціонально, вміло. На сьогоднішній день розроблений цілий ряд і методичних рекомендацій, проведені величезна маса досліджень з приводу аналізу якості ґрунту. Розроблені рекомендації, як раціонально використати, щоб не нанести шкоду. Але, на жаль, ми на сьогоднішній день вимушені констатувати той факт, що можливо, сучасні економічні умови, можливо, якась інша причина змушує виробничників йти на грубе порушення основних законів землеробства. Тобто, на сьогоднішній день ми маємо порушення структури посівних площ, недотримання сівозмін, що за собою, як наслідок, тягне вирощування однієї кількох ліквідних на сьогоднішній день культур, як правило, це зернова група, кукурудза, пшениця, як правило, це олійна група, це соняшник, ріпак. І ці культури, які на сьогоднішній день мають попит на ринку, вони займають леву частину посівних площ. Цим самим ми, порушуючи закони землеробства, призводимо до виснаження ґрунту. Ми втрачаємо саме цінніше, ми втрачаємо гумус. За результатами проведених досліджень за останніх 50 років зафіксована, відмічена чітка тенденція до зниження запасів гумусу. І якщо попередні тури обстеження ґрунтів, які проводить Український інститут охорони ґрунтів, зокрема Черкаська філія, кожних 5 років проводиться черговий тур обстеження ґрунтів. За результатами даного туру видаються, який ми маємо результат, і рекомендації щодо збереження родючості. Так от, за їхніми даними, чітко відслідковується тенденція до значної втрати гумусу. За рахунок чого відбувається? Зменшилася кількість внесення органічних добрив повернення в ґрунт. Зменшилася кількість внесення мінеральних добрив. Сучасні сорти, які вимагають сільськогосподарських культур, які вимагають інтенсивної системи живлення, для того, щоб сформувати урожай, вони використовують, крім того, що вноситься в ґрунт, мінеральні добрива, також вони використовують і той природний баланс, запас родючості, який знаходиться в наших ґрунтах. До безмежності воно не може існувати, рано чи пізно воно закінчується. І тому, перше, зменшення внесення органічних добрив. Останніми роками дещо стан із внесенням мінеральних добрив був покращений в середньому на 1 гектар. В межах Черкаської області вноситься десь 116 кілограм в діючій речовині. Але по своїй суті мінеральні добрива фізіологічно кислі. Вносячи велику кількість мінеральних добрив, ми тим самим підкислюємо ґрунти. Тому площі кислих ґрунтів в області збільшуються, вміст гумусу зменшується. І отакою, я не скажу, що бездумною, але не зовсім ефективною, неправильною своєю господарською діяльністю, ми причиняємо надзвичайно великі збитки, надзвичайно збіднюємо те дорогоцінне, що в нас, найдорожче, що в нас є, нашу землю. І тому, з огляду на
ту ситуацію. Мені сьогодні можуть апелювати виробничники надзвичайна дороговизна, мінеральних добрив, засобів захисту. Ми шукаємо шляхи для здешевлення продукції. Але ж вітчизняними вченими розроблені рекомендації на основі біологічних законів дотримання сівозмін, як зберегти, не збільшити, не примножити, а зберегти на цьому рівні основні показники родючості наших ґрунтів. Той самий гумус – це чітке дотримання, перше, чітке дотримання структури посівних площ, вимог сівозміни. На жаль, сьогодні прикро констатувати, але така культура, як горох, яка є найкращим попередником для основної нашої культури, для озимої пшениці, площі зведені до мінімуму. Виникає наступне питання, а по чому ж ми сіємо озиму пшеницю? Яке якісне зерно ми отримуємо? Тому що неякісний попередник порушення технології, і в результаті ми можемо отримати певну кількість валової продукції, але виникне питання його якості. З чого ми будемо, який ми хліб будемо їсти? І тому на сьогоднішній день я хотів би звернутися до всіх виробничників, хто здійснює господарську діяльність, незалежно від форм власності, чи то фермер із орендованими паями, чи це великі господарства, холдинги. Люди, давайте схаменемося, повернемося до законів землеробства і повернемось в те русло, так як воно прописано історично було. Враховуючи сьогоднішню кон'юнктуру ринку, я розумію, що рекомендувати, наприклад, тільки багатопільні сівозміни – це було б неправильно. На сьогоднішній день розроблені рекомендації короткопільних сівозмін, 3-5-пільних сівозмін, 7-10-пільних. Тобто кожен виробничник, який здійснює свою діяльність, він може визначитися. Якщо я працюю на виробництво продовольчого зерна, значить, я мушу дотримуватись ось таких правил. Сівозміна коротко... Якщо це велике господарство, як правило, воно багатогалузеве, як правило, в великих господарствах ще зберігається галузь тваринництва, значить, тут без багатопільних сівозмін, без ведення кормових культур, багаторічних трав, не обійтися аж ніяк. І ось такими дотриманням елементарних землеробських правил ми зможемо на якийсь період зупинити те відношення і те руйнування ґрунтів, яке відбувається на сьогоднішній день. Тобто, я так зрозуміла, що на сьогодні ми можемо лише рекомендувати виробничникам, так, і сподіватись, власне, на їхню совість, так, я зрозуміла. А от якось регулювати, там, можливо, на законодавчому рівні, конкретно на одному, другому, третьому підприємстві ми не можемо. Ну, на сьогоднішній день нормативно-правова база передбачає, існує 376 постанова Кабінету міністрів, який передбачено до чергування сільськогосподарських культур і дотримання термінів повернення їх на попереднє місце. Тобто це є одним із основних нормативних документів, згідно яких виробничник повинен дотримуватись. Ці всі проблеми, я частину озвучив, їх набагато більше. Якщо є можливість, прошу оператора показати. Ось, дивіться, була підготовлена отака доповідь ще в 2010 році про стан родючості ґрунтів України. В даному документі він підготовлений Міністерством аграрної політики, Національною академією аграрних наук України, Національним університетом біоресурсів і природокористування. Завізована вона міністром тодішнім АПК. І в цьому документі висвітлені всі негативні той стан ґрунтів,
в межах держави, який на сьогоднішній є, вказані всі неправильні кроки, які ми допускаємо при здійсненні своєї господарської діяльності. І в завершальному розділі, в висновках, прописані чіткі пропозиції, як щодо вдосконалення нормативно-правової бази. Тому що ряд документів прийнятий, але він не діє в нас сьогодні. Не вистачає піднормативних актів, не вистачає якихось роз'яснень. І начебто є закон про збереження родючості землі, але ж він в повній мірі, на жаль, ми не бачимо, щоб він діяв. Тобто треба ще законодавчо вдосконалювати і врегульовувати всі ці речі. Звичайно, звичайно. Дякую. Власне, сьогоднішнє свято є святом чистої води, землі та повітря. Яким чином ми дбаємо про їхню чистоту сьогодні? Зараз в Україні в 2013 році була затверджена обласна програма «Чистий Дніпро». В розрізі обласної програми «Будуємо нову Черкащину». Цією програмою передбачені такі заходи, як реконструкція діючих очисних споруд, наприклад, в місті Золотоноша, Канів, берегоукріплення річок, це в місті Канів та в селі Червона Слобода, а також розчищення малих річок, наприклад, Суха Згарь тощо. В атмосферному повітрі, на жаль, в області не діє жодної програми, але департамент постійно контролює ситуацію щодо викидів забруднюючих речовин в повітря і постійно намагається впливати, зокрема, проводячи роботу з потужними підприємствами, такі як Черкаська ТЕЦ, Азот, Наша Ряба, торгова марка Наша Ряба, що вирощують бройлерів, і теж є одні з основних забруднюючих атмосферного повітря. Проводимо з ним роботи, щоб вони використовували новітні технології, будували локальні очисні споруди, використовували біологічні фільтри. Ну, в такому напрямку проводиться робота. І, власне, ця робота проводиться, я так розумію, по всій області, тобто і в районних центрах теж діють програми певні, так? Це обласна програма, і з кожного районного центру ми отримуємо інформацію, що потрібно, на думку керівництва району, зробити в цьому напрямку. І потім департамент виносить на розгляд обласної ради щодо фінансування цих заходів. Я знаю, що ви, власне, в департаменті часто проводите певні акції, екологічні акції з метою залучити суспільство, громадськість області, наголосити на певних проблемах і таким чином, можливо, частково навіть їх вирішити. Однією із наймасштабніших була акція і є акція «За чисте довкілля». В чому її суть, власне, як вона діє? 25 квітня буде відбуватися всеукраїнська акція «За чисте довкілля», а також в рамках міжнародного проєкту «Let's do it world» відбудеться 5-та юбілейна всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою» 2015. У рамках проєкту планується проведення екологічного фестивалю чистоти, під час якого у різних куточках області будуть відбуватися екофоруми, різні квести, пройдуть перегляд зелених фільмів, також буде відбуватися флешмоб з найбільш кількості зібраного сміття за одну секунду. Департамент екології та природних ресурсів активно долучається до проведення в області зазначених акцій. Зокрема, нами розроблені макети з пропаганди охорони навколишнього природного середовища, та ці макети передані в райони. Направлено звернення на райдержадміністрації, щоб вони підвищували рівень благоустрою населених пунктів. Також ми звернулися вище, щоб вони
долучили до цієї акції студентів, молодь. Ну, взагалом департамент приймає активну участь в даному напрямку. А в якому стані перебувають водні ресурси області, які питання проблемні виникають і яким чином вдається їх вирішувати? Ну, одні з основних проблем – це скид недоочищених стічних вод. Хоча, наприклад, у 2014 році спостерігається тенденція до зниження скиду стічних вод у поверхневі водні об'єкти. Це відбувається за рахунок зменшення скиду такими водокористувачами, як комунальні підприємства, водоканали, зокрема, Уманський, Ватутінський та Смілянський електромеханічний завод. Для того, щоб зменшити скиди, які недостатньо очищені, для цього потрібно постійно проводити реконструкцію існуючих очисних споруд, будувати нові очисні споруди в містах, там, де їх немає, а також потрібно, щоб підприємства будували локальні очисні споруди, перш ніж скинути на комунальне підприємство, вода потрібна, щоб була очищена на локальних очисних спорудах. Але, в принципі, цей стан ви якби перевіряєте, я так розумію, правильно? Ми не контролюючий орган, цей стан перевіряє екологічна інспекція. Тобто вона має лабораторію, вона постійно виїжджає. Але ви з нею співпрацюєте? Ми з нею, так. Да. Постійно співпрацюємо в цьому напрямку. І ще одне питання – це питання атмосферного повітря. Особливо, я думаю, воно актуальне не так для області, де воно, я так розумію, є частішим, як для обласного центру, оскільки тут зосереджена більша кількість підприємств, і, зокрема, таке як азот, про який в народі говорять, що він постійно забруднює нам повітря і так далі. Наскільки це відповідає дійсності, чи це просто так розмова? Ну, якщо навести приклад, в прошлому році було викинуто 150 тисяч тонн забруднюючих речовин в атмосферне повітря. З них більше ніж 50% – це викиди від автотранспорту. А азот, про який ми зараз говоримо, викидує порядка 4 тисяч тонн. Це один із основних забруднюючих, наприклад, Черкаська ТЕЦ викидує 30 тисяч тонн, що практично в 90 чи скільки, в 9 раз, в 8 раз більше, ніж азот. Але департамент постійно працює в цьому напрямку з підприємствами. Залучаємо екологічну інспекцію, щоб проводили спостереження. Наприклад, азот має 3 своїх пункти, що контролюють викиди в місті Черкас. Ну, в цьому напрямку постійно проводиться робота. Дякую. Для того, аби глибше зрозуміти ту проблему, власне, про яку ми сьогодні говоримо, я пропоную переглянути наступний відеоматеріал. Thank you.
Ми знову повернулися до студії і нагадаю, що сьогодні говоримо про Міжнародний день землі. Отже, яке враження на вас справило щойно переглянути відео? Відео, якщо подивитися, то з нього зрозуміло, що людина рахує себе царем природи, от вершиною, вінцем, от, але цей вінець сидить на гілці дерева і пиляє цю гілку, на якій сидить, в принципі, якщо так коротко проаналізувати. От, ця бездумна іноді за жаждою наживи, так сказати, гонитва приводить до тих наслідків, що ми бачили, і торнадо, і аварії на техногенні аварії на різних об'єктах, як енергетичної, іншої сфери. От, що людям потрібно задуматись, можливо, і цей день придуманий для того, щоб людина зупинилася і подумала про те, що, як кажуть, після мене хоч потоп, да? От, що треба залишити своїм нащадкам землю хоча б в такому стані, яку прийняло людство, те, що зараз населяє її, а не пустелю після своєї діяльності. Пане Михайло, як ви скажете? Я абсолютно згоден. Хотілося б додати тільки наступне. Як на мене, на мою думку, даний сюжет яскраво проілюстрував, наскільки знання отримані і можливості людини у створенні певних благ в порівнянні, ну як, із тим, що, ну, наскільки людство розвивається вперед. Але в той же час тут яскраво продемонстровано, наскільки, незважаючи на те, що людина вважає себе царем природи, що майже вивчені всі закони, які вже підкоряються, але поряд з тим, наскільки беззахисною вона стає в момент, коли природа, коли стихія набуває своєї справжньої сили, і всі ті здобутки, всі напрацювання, побудоване, будинки, заводи, міста, інфраструктура, все зникає буквально за лічені хвилини, знову ж таки, в більшості випадків через необдуманість вчинків, от ігнорування цих основних правил, порушень. Та нехай, можливо, я оце зроблю, воно тут пройшло, а я ще раз зроблю, воно ще раз. А воно ж так, природа ж не прощає цього. За все необхідно відповідати. Пане Олексію, що ви скажете? Я хочу сказати, що будь-яка діяльність людини впливає на навколишнє середовище. Це є додаткове навантаження. І хотілося б, щоб користь, яку отримала людина від експлуатації, і той вплив від діяльності, да, щоб він був збалансований. Тобто потрібно більш ефективно, більш обдумано використовувати природні ресурси. Ліс здавна вважали легенями планети. Це загальновідоме, в принципі, твердження. Яке значення лісових насаджень для Черкащини? Для Черкащини, мабуть, як і для всієї планети, от, ліс відіграє і роль оточуючого середовища, і матеріальних благ, матеріальних ресурсів, від яких ми поки що відмовитися не можемо. От, враховуючи те, що продукція лісу і та ж деревина іде і для будівництва, і для того ж паперу виготов, ну, кругом, навіть для елементарного опалення теж. От, це єдиний, якщо так узяти на нашій планеті, то можна рахувати, що рослини – це енергетичний ресурс, який постійно відновлюється. Те саме і ліс. Ліс віджив, використався, молодий, підріс. В той час, як та ж сама нафта, газ – це до певної межі. От є його запас, от використали, а далі його немає. От. І ліс також відіграє і середовище культурно-історичне, тому що із будь-якими, враховуючи тривалість життя лісу, от, пов'язані різні події в історії нашої країни, історії землі,
От він, ліс, є свідком тих подій, там, столітньої, 200-літньої давності. Тобто в такому плані ліс – це можна рахувати для людей майже все. Це те, що робить, і ми ось бачили вже в тому самому сюжеті, що якби були лісові насадження, да, не було б місця розгулятися стихії в тому плані, що вітрам розігнатися. От візьмемо нашу область, де лісосмуги. Їх було створено значна кількість, порядка 14 тисяч у нас гектарів лісосмуг в області. Але якщо ми їх відвідаємо і побачимо, в якому стані вони на сьогоднішній день, які вони засмічені, як у них господарство, вони нічиї. От, як кажуть, все вокруг колгоспне, а все вокруг могил. Але ж раніше вони насаджували з цією метою, щоб оберігати, я так розумію, ґрунти, тобто поля. Да. Лісосмуги створюють додаткову продукцію, тому що ліс захищає, якщо брати ось науковець, він підтвердить, що лісосмуга на 30 висот захищає ліс від поле від впливу вітру. Тобто, якщо наші лісосмуги в середньому 18-20 метрів, то 20 на 30 – це 600 метрів захисту. От поле, де вітер, той не видиме родючий ґрунт, от, не буде пильової бурі і так далі, і тому подібне. Но люди в нас не задумуються над тим, що от воно ж було створено з якоюсь метою. От, і туди і сміття, і все на світі. До речі, про сміття. Якої шкоди завдає людина постійно, наприклад, лісам, і як ви з цим боретесь? Ну, це проблема дуже, я не знаю навіть, як її от побороти. Через те, що поки в свідомості людей це не народиться, що після себе залиш чистоту, мабуть, це побороти не буде можливим. От, якщо брати наше законодавство, то є відповідальність за засмічення. От, на громадян 1-3 неоподаткованих мінімумів 17,51 гривня. Але ж враховуючи, що от наші працівники, да, там майстер лісу, от який постійно знаходиться в лісі, в нього немає ні свідків, ніде нікого. От він, дядька, спіймав, що він вивіз сміття, і докажи, його слово проти того слова. От. Ну, на сьогоднішній день то можливі засоби і в телефоні, в тому самому відео, це фіксація. Просто, щоб воно законодавчо в нас і судами приймалося, і так далі, і тому подібне. Через те, що просто це на совісті людини. Якщо ти його піймав сміттям, і він признав свою вину, значить ти його можеш наказати. Якщо він пішов відмову, що він цього не робив, доказати практично не може. Тобто це забруднення лісу через викид сміття, це випалювання, про яке ви говорили раніше, так? Ну, трави мається на увазі, яке перекидається. Так, і ще, можливо, щось, я не все назвала. Ну, основні проблеми – це від людей. От, дійсно, що це антропогенне навантаження, це всі ми любимо поїхати на природу. От, і на цих місцях, де відпочиваємо, залишити після себе смітник. Через те, що не задумуються про те, що, можливо, і через тиждень ти туди приїдеш. От, дуже багато наші працівники от, після вихідних днів, святкових днів, в них часу займається на те, щоб прибрати ці місця відпочинку, які, до речі, облаштовані в нас повсюди в області і над дорогами загального користування, і всередині лісу є такі місця, де альтанка стоїть, і місце, де можна йти шашлики жарити. От, і є те ж саме місце, куди викинути сміття, але до нього треба пройти 5 метрів, а це ліньки. Я знаю, що ви теж долучаєтеся до різноманітних акцій. Зокрема, у вас є така хороша акція, як «Майбутнє лісу у твоїх руках». В чому вона полягає?
Ну, це теж акція направлена на пропагування захисту лісу, відтворення лісу. От. І просто мета цієї акції, що якщо людина посадила своїми руками деревце, то, можливо, в неї вже тут в голові відкладеться і рука не підніметься, та, що посадила, вже нашкодити цьому насадженню. От. В цьому році, як і завжди, от вже на протязі 10 років, значить, проводиться ця акція. Було в рамках акції створено біля 130 гектарів лісу. В акції прийняли участь біля 4 тисяч чоловік. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість учасників акції зростає. В цьому році основна маса була – це шкільна молодь, студентська молодь. От, тому що всі ми знаємо, що молодь, можливо, так декларують, що хочуть жити по-новому. От, і провівши певну роботу в лісі, от, в них зломиться свідомість, і вони перестануть смітити і нищити ліс після себе, якщо його відвідують. А яким чином займаєтесь лісорозведенням і як долучаєте до цього дітей? Я знаю, що діють шкільні лісництва в багатьох районах. Яким чином? Ну, в нас у 10 підприємствах області державних лісогосподарських є шкільні лісництва. Там є особи, які відповідають за роботу цих шкільних лісництв. Є екологічні стежки, це ті ж самі екскурсії по лісу, от, показати дітям природу. От, і націлено на те, що в майбутньому діти, які були залучені до шкільного лісництва, от продовжать своє вже так доросле життя, пов'яжуть із лісом і будуть нашими послідовниками. От, значить, вони, ці ж діти, проводять, ну, практично в межах своїх можливостей роботи, які роблять дорослі і по охороні, і по прибиранню, і по створенню тих самих насаджень, от, культури, посадка лісових культур. От, це в тих 4 тисячах чоловік задіяний ж і ті самі учні шкільних лісництв. А зараз пропоную переглянути відеоматеріал, який допоможе нам зрозуміти, що ж потрібно зробити для того, щоб зберегти землю не лише у Міжнародний день землі, а взагалі для прийдешніх поколінь. І нагадаю, що говоримо про Міжнародний день землі. Отже, пане Михайле, я знаю, що ви хотіли додати дещо про лісосмуги. Будь ласка. Да, з огляду, аналізуючи останній сюжет, як на мене, це один із тих шляхів найкоротших. І, ну, він не самий короткий, але він самий дешевий. Тому що, починаючи з маличку, прививаючи
своїм дітям любов до природи, до чистоти, ми таким самим вбережемо в майбутньому всю нашу планету. Чому я хотів повернутися до використання лісосмуг? Земельна реформа, яка відбулася, мається на увазі розпаювання земельних ділянок. Зроблено було майже все правильно, за виключенням одного. Розпаювали землю. Якщо раніше територія господарства сільськогосподарського, в цю територію входили, крім полів, земельних ділянок, входили і лісосмуги. Господарство несло відповідальність за чистоту в даних лісосмугах, за порядок контрольні вирубки, але вони були там по специфікації навіть кількох видів, і напівпродувні, їх там нижній ярус розчищався, і захисні, все. Після розпаювання роздали землю. Лісосмуги залишились нічийні, дороги нічийні. Ну і чомусь так у нас складається, що раз воно нічиє, ну, ніхто мене не накаже, ну, які питання. Фермер, я на поле нічого не викидаю, а в посадка вона нічия. І тому небагато тих господарств, які зберегли ще, зокрема, це державні підприємства, які входять в мережу Національної академії наук. Невелика кількість, я особисто знайомий з керівниками фермерських господарств, які, незважаючи на те, що відсутній державний акт, де позначена лісосмуга, але вони підтримують в належній чистоті. Але поодинокі випадки вони істотно не вплинуть. Тому саме, от так як в сюжеті, якщо ми з дитинства навчимо, що так не можна робити, от тоді буде результат і маємо на щось сподіватися. Можливо, хто ще додати хочеш? Значить, ще в довершення розкажу такий життєвий епізод, от яким я свідком якого став. Значить, поїхавши до батьків, от весною, там, далекий сусід, і в батьків в городі лісосмуга. Значить, він тачкою везе сміття з свого двору, а в нього собака ротвейлер бігає і його не пускає. От це мене просто натолкнуло, що собака розумніша за людину. От в цьому плані. Пане Олексію, можливо, ви ще хочете додати або побажати що сьогоднішній день? Що дійсно, це є проблема, яка зараз не вирішується. І департамент теж приймає участь у вирішенні цієї проблеми. Один із шляхів, ну, як пропонували, закріпити ці лісосмуги за господарями тих земель, які поряд знаходяться. Але, ну, якщо я знаю, що не знайшло підтримку, да, в общем, ми шукаємо ще шляхи вирішення цієї проблеми. Можливо, щось би хотіли сказати, власне, нашим телеглядачам саме в цей день свята? Ну, побажати всім миру, добра, затишку і не забувати про свою домівку через те, що земля – це наш дім. От, і те, в якому домі ми живемо, таке і враження складається в оточуючих про те, які ми люди, які ми господарі. От, тож, побажати всім звернутися лицем все-таки до цих, до проблеми нашого оточуючого середовища, не стояти осторонь. От, і ще повторюся, миру, добра, здоров'я, всіх земних благ. Дякую, дякую за участь у сьогоднішній програмі. І, власне, все вище сказане нами, те, що ми обговорювали, хочеться підсумувати такими словами. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглу територію, висадити хоча б одне дерево, відмовитися, бодай на день, від використання автомобіля. А ще почути дзвін миру, що закликає людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому.